площа кирпи в Ужгороді вже майже завершена. Залишилось нанести розмітку, а згодом роботи по зелененню. А от готову ПЕТЕФІ містянам доведеться чекати аж до жовтня. В міській раді пояснюють, наразі добігають завершення внутрішні роботи. Інженерні мережі, які знаходяться на площі, вони зараз практично вже повністю закінчені. Якщо брати пішохідної зони, значить він до 1 жовтня 2018 року повинен закінчити повністю пішохідну зону. За січень-квітень до загального фонду бюджету Ужгорода надійшло податків та зборів понад 246 мільйонів, що на 26,5 більше планового показника. Частину коштів обіцяють відправити і на дороги. Один із планових ремонтів чекає на вулицю Шумну. Першочергово це вулиця Шумна. В прошлому році через управління капітального будівництва була проведена заміна водопровідної мережі. Значить, вона знаходиться в дуже аварійному стані. На найближчому засіданні сесії буде вирішено питання по фінансуванню. Оголошуємо відповідну процедуру і вулиця Шумна – це так само першочергові плани. Вулиця Занковецька, вулиця Капушанська, вулиця Кірпи. Чекає на жителів міста і капремонт дороги та пішохідної зони по вулиці Гагаріна. Цю вулицю планують робити за кошти міської ради та субвенції з обласного бюджету у розмірі 20 мільйонів гривень. Не в кращому стані сьогодні і міжквартальні дороги міста. Заступник мера каже, заплановано, а відповідно з інформацією жителі міста можуть ознайомитися на сайті міської ради, де розміщено проєкт програми благоустрою. Власне, про дороги в обласному центрі можна говорити безкінечно, починаючи з питання якості ремонтів, термінів виконання ремонтних робіт, ну і, власне, загального стану доріг і тротуарів. Департамент міського господарства вже подав заявку на суму 140 мільйонів для виконання необхідних дорожніх робіт. Багато років нічого в місті не робилося, і відповідно до того, на сьогоднішній день все є в такому жахливому стані. Значить, є різного роду проєктно-кошторисна документація, але, на жаль, фінансування ми не встигаємо. Значну трату часу приділяють і на бюрократію, так називають тендерні процедури, і на питання вияснення відносин з недобросовісними виконавцями, які беруть на себе обов'язок, а згодом порушують як строки, так і стандарти робіт. Відтак, в міській раді розповідають, частково намагаються придбати відповідне обладнання, аби мати змогу самостійно братися за невідкладні роботи. Була закуплена машина УЯР, це піско. Струйна працює піскоструйним методом. Закупили ми також за міського бюджету каток, сучасний каток. Це для ущільнення асфальтобетону. І також закупили спецтрактор, закупили для роботи в зимовий період по прочистці тротуарів. А ось фото і відео того, як в Ужгороді ремонтують дороги в дощ. А потім дивом дивуються, чому асфальт вже за кілька місяців зник. Та в міській раді пояснюють, є роботи, до яких і в дощ, і в сніг. Ну, очевидно, фахівцям видніше. Однак жителям варто знати, якщо ви помітили, що робочі занадто довго відпочивають, чи то працюють, до прикладу, на підпитку, не виконують вимог безпеки чи якісь інші порушення, щоб не бути пустослівними, краще викликати поліцію та звертатися у відповідні служби. Ви могли звернутися до дежурного міської ради, викликати, що 100% він був там, це технадзор, представників від міської ради, і ці всі факти закоментувати.